Після повномасштабного вторгнення в Україні різко посилився процес переходу на українську мову. Те, що ще кілька років тому здавалося поступовими змінами, сьогодні стало масовим явищем. За словами мовознавиці Лариси Масенко, українська дедалі впевненіше займає місце державної мови у медіа, освіті, сфері послуг і повсякденному спілкуванні. Особливо помітно це у великих містах, які тривалий час залишалися зросійщеними. Зараз багато людей переходять на українську мову. Раніше російськомовні були, а зараз вони вже переходять на українську мову. Це дуже позитивний процес. Шкода, що для цього спричинилася війна, звичайно, але перед тим ще, до речі, у 2019 році був прийнятий закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Це теж був дуже важливий закон, який теж сприяв розширенню всіх сфер вживання української мови. А зараз, звичайно, багато людей зрозуміли, що все-таки російська мова зараз у нас це мова ворога, так? І говорити нею це, я би навіть сказала, зараз непристойно вже. І значно скорочується число людей, які все ж таки продовжують спілкуватися російською. Я, наприклад, була восени в Одесі і звернула увагу, наскільки більше там стало української мови. А знаємо, що раніше Одеса була досить сильно зросійщена. В Києві також, безперечно, цей процес відбувається. Особливо добре, що серед молоді. Окремо мовознавиця говорить про зміну мовної поведінки молоді. Якщо на початку 2000-х навіть у Києво-Могилянській академії студенти часто переходили на російську поза аудиторіями, то нині ситуація суттєво інша. Українська дедалі більше стає мовою не лише офіційного навчання, а й живого щоденного спілкування. Безперечно, у 2000-х роках була проблема. Ця навіть в Києво-Могилянській академії проблема російськомовності молоді. Тобто у нас там російської мови не було в навчальному процесі. Але коли студенти виходили в двір на перервах, то дуже багато було, на жаль, російської мови. І колись В'ячеслав Степанович, ректор Академії національної Києво-Могилянської академії, він розповідав, що він колись підійшов до групки молоді у дворі, спитав, чому ви говорите російською мовою тут. А дівчина одна йому відповіла: а ви порушуєте права людини. Отже, були навіть такі випадки. Хоча, звичайно, було там багато і українськомовної молоді, та, що і на перервах говорила українською. Зараз ситуація змінилась, хоча ще трапляються і російськомовні студенти. Не обійшлось тут і без руки радянської влади, адже русифікація була значно масштабнішою та ефективнішою, ніж царська. Формально СРСР декларував рівність народів і мов, але фактично проводив системне витіснення української. Особливо активним цей процес став після згортання українізації у 30-х роках. Тоді ж почалися репресії проти українських науковців, письменників і культурних діячів. Найбільше тоді почалось уже зросійщення, коли почалась індустріалізація і почали зростати міста. Бо перед тим все ж таки більшість населення була сільська в селах, і вони продовжували завжди говорити там говірками української мови. А вже коли почалась індустріалізація, коли великі такі промислові центри, як Донецьк, там створювались, і інші, то і туди, по-перше, приїхало чимало населення із Росії, і саме ці міста ставали такими осередками русифікації. В чому особливість радянської політики? В тому, що вона була дуже лицемірною. Тобто на словах вони говорили про рівність всіх націй, рівність всіх мов, але насправді політика, безперечно, була
продовжувалась політика зросійщення, вже почалась вона дуже активно в 30-х роках. В 20-х роках їм довелося все ж таки зробити поступки. Однією з найтрагічніших сторінок цього періоду стала доля українських науковців і діячів культури. Масенко згадує Агатангела Кримського, видатного сходознавця, мовознавця та одного з творців української академічної науки. Учений кримсько-татарського походження присвятив життя українській культурі, але зрештою став жертвою радянських репресій. Разом із ним було знищене ціле покоління української інтелігенції. Це був прекрасний вчений, який дуже багато зробив для української історії, для української культури і мови. Словник, який він був головним редактором російсько-українського академічного словника. Це він і Сергій Єфремов. І цей словник – це один з найкращих словників української мови. На жаль, його вдалося опублікувати лише до літери «П». Потім вже почались в 30-х роках, в 31-му році вже почалась період знищення, ліквідації українізації, і навіть публікація цього словника була перервана, і він надовго був відправлений в спецхови. Він на 10 років був позбавлений праці, і вже коли почалась війна, його заарештували в 1941 році НКВДисти, вивезли його в Кустанайський край, і він там помер у в'язниці. І є навіть чутки, що, можливо, він і помер від катувань. Тобто така доля сумна людини, яка все своє життя присвятила, власне, українській мові і культурі. І дуже багато для цього зробила. Попри всі історичні утиски, Лариса Масенко переконана, що майбутнє української мови вже неможливо поставити під сумнів. Вона говорить про нове покоління письменників, міжнародний інтерес до української культури та іноземців, які свідомо вивчають українську. Водночас професорка наголошує, мовна культура потребує уваги і всередині країни. Безперечно, українська мова вже виборола своє майбутнє, виборола себе. Це повноцінна, багата і мова, яку ми маємо і пропагувати, власне, це і за кордоном. І тому що і досі маємо ці впливи русистів. Знаєте, русистів за кордоном значно більше, україністів вже дуже мало. Зараз вже формуються осередки в європейських країнах і в Сполучених Штатах, саме українські, які мають пропагувати українську мову і культуру. А тривожить мене, може тимчасово оце недбальство часом, яке виявляється, я думаю, більше тут всередині України.